я прийду з метро, і мене вигнали з технічного вузу. Тому я буду вам читати лекцію з теоретичної механіки. От, наш лекторій буде такий трошки, не 15 хвилин, ми будемо трошки швидше працювати. От, взагалі лекція буде в форматі трошки теорії і трошки практики. Тому спочатку, перед початком, я хотів би розповісти вам трошки теорії і трошки тих термінів, які я буду використовувати надалі. Отже, перші два терміни, які потрібно знати навіть гуманітаріям, це що таке потенціальна і що таке кінетична енергія. Потенціальна енергія – це енергія тіла, яку воно може вивільнити. Наприклад, у нас є цей кубик, і коли я його тримаю так в повітрі, він має певний об'єм потенціальної енергії. Якщо я його впущу, він впаде і під час падіння набере кінетичної енергії, енергії руху. От. Тому рух – це не тільки життя, а це ще й кінетика. Це перші два терміни і наступні штуки. Це абсолютно пружні, реальні та абсолютно тверді тіла. От. В чому різниця між такими тілами? Взагалі, в теоретичній механіці вчені дуже ліниві, і щоб не рахувати пружність різних тіл, вони назвали всі тіла, які можуть коливатися, абсолютно пружними. Наприклад, ці кульки – це абсолютно пружні тіла з точки зору теоретичної механіки. От. Всі інші тіла, такі от, як ми, живі люди, там, кому буде боляче від ударів, це реальні тіла, і розрахунки з ними в теоретичній механіці дуже рідко використовуються, тому що їх важко рахувати, скільки в відсотках там передається імпульсу і енергії. І абсолютно тверді тіла. Це тіла, в яких при ударі кінетична енергія перетворюється повністю в потенціальну енергію деформації. Але про це буде трошечки пізніше. От, вчені, хто досліджував взагалі удар? Насправді, тематика досить цікава, тому що вивчали її як Леонардо да Вінчі, Галілео Галілей, он та гарна парочка – це Ньютон і Лейбніц. І окремо сидить Декарт, який просто це все рахував математично. От. Всі вони розглядали удар з точки зору миттєвого процесу. Тобто вони вважали, що удар – це отак просто хлопнули і все. Вони розглядали просто кінцевий результат. Але потім з'явився Герц, який сказав, слухайте, ну, ребята, удар – це не тільки мить, це є багато процесів до і після удару. Отже, і зараз основна теорія механіки – це використовується постулати Герца в ній. Перше – це те, що удар не є миттєвим. Просто час удару неймовірно малий. Другий момент – те, що удар має певний імпульс, і цей імпульс можна вирахувати. Наступний момент – те, що ударом вважаються той момент, коли два тіла при зіткненні набувають швидкості, яка дорівнює нулю. От. І Герц розділив удар на дві фази. Перша фаза – це фаза зближення, коли два тіла мають швидкість зближення і спільну нормаль або лінію удару. І друга фаза – це коли обидва тіла вже зблизились і починають віддалятися, коли зворотній процес потенціальної енергії деформації відштовхує тіла і дає певний кінетичний заряд обом для руху. От. І зараз ми трошки зробимо невеличкий ліричний відступ. Взагалі, коли ми бачимо певний рух, ми бачимо його там по-різному. Але є перший закон Ньютона, який каже нам дві цікаві штуки. Перше – те, що тіла знаходяться або в стані спокою, або рухаються прямолінійно. Якщо ми візьмемо, наприклад, ось цю кульку, яка вже довго лежить, і ми її штовхнемо, вона аж так полетить, дивно рухаючись, і не схоже, що вона летіла прямолінійно. От. Це тому, що закон Ньютона відноситься до центру мас. Центр мас в тіл ми не бачимо. І коли щось перекочується нерівномірно, це не тому, що воно порушує перший закон Ньютона, а тому, що ми не бачимо центру мас. Ми бачимо лише переміщення геометричного центру тіла.
Так, наприклад, щоб трошки по-іншому пояснити, коли тіло рухається, то його геометричний центр крутиться навколо центру мас, або перегняючи його, або трошки відстаючи. І тому в нас виходить коливальний рух. От. Так от, в цілому ми будемо розглядати зараз найбільш пропрацьовану і найбільш популярну теорію удару. Це теорію удару пружного тіла. В чому взагалі фішка цієї теорії удару, що абсолютно пружне тіло під час удару, крім передачі кінетичної енергії через імпульс удару, отримує ще й замість деформації отримує енергію коливання. От. І якщо ми вдаримо тіло, воно почне коливатися і рухатись одночасно. Воно буде мати внутрішнє і зовнішнє коливання. І для того, щоб це краще пояснити і показати, ми проведемо невеличкий експеримент з цими двома кульками. Першу кульку ось цю ми просто відтягнемо ось так і відпускаємо. Вона собі летить, коливається. Другу ж кульку, поки ця коливається, ми просто вдаримо. Рух цих кульок буде прямолінійний. Але при цьому буде різне коливання. Чому? Якби, наприклад, з них сипався пісок, ми бачили б два таких візерунки. В першому візерунку, коли ми тягнемо ось цю кульку, ми надаємо їй певний заряд потенціальної енергії. Відпускаючи в точці рівноваги, вона набирає найбільше кінетичної енергії. І потім повертається з своїм коливанням. Ті ж кульці ми надаємо заряд доторком. І найбільшу швидкість вона дістає ось саме в цій позиції на півшляху до максимальної точки відхилення. От. І коли ми б'ємо кульку, і ось внутрішнє коливання, в певний момент вони стають в суперпозицію. Тобто, коли коливання внутрішнє і зовнішнє накладаються одне на одне. І тоді траєкторія кульки змінюється. Саме ось цей експеримент, який був проведений ще в 19 столітті, змусив вчених до цих пір розробляти нову теорію удару, яка стосується і пружних, і реальних тіл. Тому що до цих пір дія цих миттєвих сил деформації була нівельована. Тобто її не враховували ні в розрахунках, навіть в розгляді удару як фізичного явища. І завдяки вже сучасним вченим, які працюють в російських та українських вузах, які вказані на цьому слайді, розробляється нова теорія удару. І, в принципі, все, що я хотів до вас донести, це те, що не все, що з вами відбувається, не всі удари — це просто мить. Насправді, це дуже довгий і місткий в собі процес. Дякую вам. Є, значить, деформує. Це було менше 15 хвилин, тому у нас є більше часу на запитання і відповіді. Прошу, запитання, погано вас бачу. Світло. Скажіть, будь ласка, а чого відбувається коливання? Тобто, коли щось, от, наприклад, впало на землю, відчувається от таке коливання? Це і є деформація. Коли тіло падає, на сіло, наприклад, я далі по столу, він почав коливатися і все почало не трястись. Ми передали йому два тіла. Вона має потенціальну енергію, я маю кінетичну. В даний момент, коли я натиснув, воно має обидва потенціальну енергію в момент удару. І коли я руку забираю, я в руці приймаю кінетичну енергію, а та енергія, яка була в тіло, яку я передав, йде в енергію деформації. Є енергія деформації, яка залишає деформацію залишкову, наприклад, якби я стукнув і воно розвалилося, або пружна деформація. І тоді воно коливається і передає коливання навколо. Все. Ще питання? Ну, хоч хтось. У нас 15 хвилин на питання є. Добре, питання. Хтось зрозумів? Ну, тоді дякую вам.